Зі слів директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, є певні критерії, на підставі яких призначають субсидії. Це насамперед види доходу та те, чи здійснювала протягом року особа разову покупку вартістю більше 50 тисяч гривень. І лише їх перевіряють працівники органів соціального захисту. Жодним чином не впливає на призначення субсидій чи перевірки субсидій наявність депозитів, карткових рахунків чи доходів від депозитів, то що зараз бурно обговорюється в засобах масової інформації. Тобто ті критерії, які діють з 1 травня 2015 року, вони залишаються для призначення субсидій. Якщо ж виявиться, що людина приховала доходи чи навмисно не вказала, що здійснила вартісну покупку, виплату субсидій припинять. Немає ніяких штрафних санкцій. Просто людина, яка не мала права на субсидію, вона повертає затрачену субсидію. Тобто, якщо говорити іншими словами, то вона оплатить за цей період, якщо вона незаконно отримувала субсидії, заплатить просто вартість житлово-комунальних послуг зі своєї кишені. Такого поняття, як подвійний розмір, немає. Зі слів Вадима Боярського, випадки, коли люди приховували ту чи іншу інформацію, бували і в нашій області. Втім, обходилося без конфліктів. Ще один міф – це те, що субсидію потрібно використовувати в повному обсязі. В департаменті соціального захисту запевняють – економити вигідно. Якщо людина використовує повністю субсидію, то вона змушена тоді заплатити повністю свою обов'язкову плату. Але програма житлових субсидій надає можливість зекономити так, якщо зекономлена субсидія перевищує обов'язкову плату, то навіть і не платити за житлово-комунальну послугу. І обслуговуюча організація має не вимагати в людини сплати обов'язкової плати, так званої обов'язкової плати, якщо сума зекономленої субсидії перевищує цю обов'язкову плату.